Вітаю вас, Ігоре. Ми, як щойно з'ясували всі останні роки, з 2015 по 2020, німці, французи постачали компоненти для військової техніки, для воєнної техніки Москві. Можливо, навіть деякі види озброєнь постачали Москві, незважаючи на те, що вважалося, що після 2014 року ніхто нічого не постачає, такого роду зв'язки розірвані. Тепер ми боїмося, що так само наші європейські друзі зможуть обходити санкції, які самі накладають, і полегшувати Москві економічний тягар, який вона зараз має нести в зв'язку з війною. Це не безпідставні побоювання, Дмитро, бо ми повинні розуміти, що це колективний захід. Це немає якоїсь от країни, яка от на себе бере відповідальність і може примусити всі інші робити там по дзвінку щось. Цей колективний захід, у нього різні економіки, різні погляди взагалі на те, що відбувається. І різні ролі, по великому рахунку. От є Америка, да? От за що ми зараз, що зараз відбувається? От я недавно, я вам скидував на пошту, по-моєму, я не знаю, відкрилось чи ні. Це десь перед війною, за тиждень, мене здивувало, вийшла якась така, як посібник, там воно на РІА Новості, був посібник, як по дням розвивалась війна в Іраку. От, коли вони там почали, коли тут, і мене ж здивувало. Чого воно там на РІА Новості, ця війна в Іраку. І буквально, і от зараз я дивлюсь уже там більше двох тижнів, все, що вони роблять прямо день в день, як робили американці. День в день. Росіяни не можуть нічого зробити, чогось нового. Я вже не кажу про автомобілі, про ще щось нове. День в день. І також от вони трясуть якоюсь колбочкою з якимись там біологічними якимись там інгредієнтами, які Україна намагалась тільки росіян, бо в них якийсь такий генетичний, мабуть, код, що ми зробили, якось ми зуміли зробити, що тільки воно буде на них працювати, на них діяти. Потім оця ж історія з ядерним озброєнням і так далі. Єдине, що в них збоїть, це оці всі баси і так далі. Бо там кожен день американці щось захоплювали. Ну, от колбочки є, якісь там фейки є, але захоплення якось у них буксують явно. І то, що вони там зараз так всі занурені в переговорний процес, показує, що в принципі робити таке, що як дорослі, вони намагаються, але все рівно ні з ким не хватає. Що відбувається з того дня, от останнє, як ми по санкціям? З однієї сторони все діє. З іншої є якесь таке відчуття, що трохи щось затихло. Але з чим воно пов'язано? Вчора вони заплатили, це всі очікували. Ну, я сказав, що цього не буде, це чисто технічно, це іміджова була атака інформаційна, що в Росії буде дефолт, вона не зможе виплатити оці 106 мільйонів якихось доларів, бо ви все заарештовано. Ну, вийшло, як і планували, то, що я вам казав, нічого такого не відбулось. Вони перерахували з одного з банків, який не підпав під санкції російські, на рахунок Citibank. Citibank перерахував JP Morgan. І вони, і перед цим регулятор американський дозволив інструкцію прийняти ці гроші, ну якби з тих заарештованих грошей. Ці гроші, які заарештовані, вони, ну якби ці санкції до 25 травня, вона якась у них там якась градація йде по часу. І 25-го, по-моєму, у них 2 мільярди наступно буде якийсь платіж, це що вони будуть. Ну, я думаю, ніяких таких ексцесів не буде, якщо тут щось не відбудеться, знову буде якась інструкція, знову їм дозволять це зробити. Чого? Бо це американські гроші, гроші американських фондів. І вони при всіх там, ну це американські долари, вони їх отримують, вони отримують прибуток від Росії. Цей прибуток іде до нас в вигляді джевелінів і так далі. Тобто, ну це нормально. Це все-таки не те, що вони там якусь поставляють зброю чи ще інше. Про це зараз мови немає. Тому я плавно переходжу до основної, якби чого, про що можна поговорити.
теми зараз всі зосереджені на Китаї. Іде війна. От іде війна, бомблять Маріуполь, Київ. На полі бою українці показують чудеса мужності, але іде інша війна економічна, але де ми дуже мало що зможемо зробити. І воюють американці в більшості своїй, британці в більшості своїй. І, ну, в принципі, оце і наші найближчі сусіди – це поляки, це прибалтійські країни, Словенія. Навіть я дивлюсь, от Греція, вони дуже, при всьому тому, що Греція завжди була більш-менш лояльною до цих всіх російських троєрів якоїсь такої геополітики, то, що вони дивляться на Маріуполь, що, а Маріуполь – це практично це грецьке місто, там величезна діаспора грецька. І вони вивезли жінок, а особливо дітей, під Маріуполем. Під Маріуполем, да. Вони вивезли жінок, дітей, але що які залишились. І я дивлюсь, ну, кожен день я бачу отакі, ну, це змінюється позиція. Це, ну, скажімо так, це православна країна, як вони там вважали, якісь для греків дуже дивно було знати, що взагалі половина Росії – це мусульмани. Чогось були впевнені, що ми католики, а росіяни – ортодокси. І зараз, ну, зараз все стає на свої місця і навіть тут. І зараз основне, чим займається Америка, якесь таке затишне, що ми не бачимо якихось нових санкцій, це Китай. І тут те, що я підготував, і в принципі самі цікаві якісь баталії йдуть. Були перемовини в Римі, був дипломат високого рангу китайський, і Селіван, по-моєму, був з американської сторони. Перемовини були такі конструктивні, але це був обмін думок. Американці сказали свою позицію, і китайці озвучили свою позицію. Ця позиція була, як завжди, по-китайськи незрозуміла, хто не знає Китаю. Але хто знає Китай, було видно, що це дуже, дуже неприємна для Китаю історія, пов'язана з війною в Україні. Чого? Сі, це лідер Китаю Сі, він зараз почав свій третій термін. До нього він йшов доволі довго. Це, ну, два терміни були. Це те ж саме була історія, як, наприклад, в Росії, це от вибудова центральної, там, якоїсь централізація влади, якоїсь вертикалі влади, все це було зроблено в Китаї Сі. Він вибудував систему, він займався вона економікою, економіка показувала більш-менш нормальні результати. Він зробив зміни до Конституції, і оцей третій термін з Олімпіадою, ну, треба розуміти китайців, це завжди символізм. І ось він це зробив, він лідер і Олімпіада. Він переміг якби ковід. Іде Олімпіада. І тут якийсь 1,50 м, навіть по китайським міркам якийсь не дуже висока людина. Виявляється, його не попередило. Те, що зараз ідуть коментарі китайські, вони не знали. І вони це офіційно сказали. Бо якби вони знали, а це китайська, це дуже прямо сказано, якби знали, вони доклали максимум зусиль, щоб цього не відбулося. І от, ви розумієте, ви готувалися до цього там скількись років, там 10 чи скільки ми там брали. І от починається зовсім незрозуміла історія. Що таке Китай? Китай, в принципі, не агресивний. Він вибудовував якийсь такий всесвітній Китай. Давайте всі будемо торгувати, всі будемо щось робити, ви будете приїжджати, ми вас будемо кормити, чи ви нам. І от якось основна проблема – це основний партнер – це Європа. Щоб було зрозуміло, наприклад, товарообіг Америка-Китай – це 800 мільярдів. Ну, я так буду так, плюс-мінус, я не дивився останні цифри. Там стільки ж десь приблизно Європа, Європейський Союз. І Росія – 150 мільярдів. І тут я переходжу вже до динаміки останнього, що відбулося. На що розраховували росіяни? У них в Китаї 90 мільярдів резервів, це в доларах США, але вони розміщені в юані. І в принципі вони так, я знаю, що вони точно не знали, що будуть заарештовані оці 300 мільярдів в Америці, але на всяк випадок, навіть якщо щось там буде, якісь будуть припони, вони візьмуть ці 90 мільярдів і зможуть пережити. Що зробили китайці, ну, я так розумію,
вони не планували якісь перешкод робити. Але два дні назад, коли прийшла інформація про те, що Росія звернулась до Китаю за допомогою, ринок Китаю обвалився найбільше з 2008 року. Це тільки на одній чутці про те, що чутки, що росіяни звернулися. Що це, чого він обвалився? Бо якби Китай почав допомагати, то почались би санкції. Те, що сказав, от, і на Римі було все це сказано. І починається далі вже історія. Китайці не дали росіянам сконвертувати з юаней в долари. Це інформація, це я вам по-гарячому кажу, те, що от зараз відбувається, це буквально ці останні два дні. Воно, здається, все тихо, як завжди по-китайськи все йде там десь під полою, але те, що відбувається, це дуже серйозні речі. І вони, я впевнений, зараз в Росії, там не дуже весело працюють. Вони, в Росії 25 мільярдів обігу між Китаєм і Росією йде в юані, ну рубль юані. Вони вийшли на якусь там систему, створили якісь там свої майданчики для обміну цього російського рублю Китаю. Китайці, коли почалась війна, не намагались навіть жодної не зробили дії, щоб втримати російський рубль. Він також впав до юаню, як і до долара. Що це означає? Що ті товари, які китайці будуть, які росіяни будуть, ну, будуть хочуть, намагатися будуть придбати в Китаї, вони будуть такі ж дорогі для них, як і американські, як і всі інші китайці. От, далі. Це дуже цікава частина. Три дні назад Путін підписав закон, там же в них десь велика, дуже багато літаків, Boeing і Airbus, він підписав, що вони можуть стати російськими. Але росіяни їх не можуть обслуговувати, бо в них ці, вони там немає запчастин. Вони звернулись до Китаю. Що Китай? Відмовив. Росіяни зараз шукають ці ж запчастини в Турції і в Індії. Ну, я вам скажу, це зрозуміло, що якби Китай пішов би там на комплект, почав їх доставляти в Росію, ну це одразу були санкції. За цим американці дуже зараз дивляться. Американці пропускають багато, дуже багато речей, які вони можуть, як нам здається, може пропускають, або не дійшли там по російській нерухомості, по російським активам, бо вони зараз всі дивляться, як ведуть себе китайці. Бо це дуже важливо. Далі, це про рубль я сказав. І виявляється в Росії, виявляється, це я знаю, а от в принципі воно так не дуже афішувалось, ми мало цього знали, є проєкт російсько-китайського літака. Вони щось намагалися з росіянами щось зліпити на базі оцього їхнього Ілюшина і ще чогось зробити, якийсь середній магістральний літак, конкурувати з Боїнгом. Навіть планували щось в 2024 році, щось там випустити. Все перенесено до 29-го року, китайці зупинили проєкт. Ну, фактично, заморозили проєкт. Це буквально, це все йде в ці дні. Бо ми зараз нам не до цього, але от просто така йде, от якби тихо-тихо війна. У них є такі, китайці були дуже незадоволені, коли от вийшли, вони вже, в принципі, стали другою економікою. Вони були незадоволені тим, що у них, ну, обмежене право голосу в МВФ. Да, там, бо там кожна країна має якийсь там світового банку. І вони з росіянами, з індусами, індуси, росіяни, мабуть, австралійці, турки, ну там багато країн, але вони створили Азійський банк інфраструктурних інвестицій, так називаємо. Ну, так, ну там є абревіатура, я не буду її казати, бо там, як завжди, по-російськи там 15 буде. І там 27%, по-моєму, чи 29% Китай, 7% Росія, 7% Індія. Ну так, як в принципі така зеркальна якась аналогія до Світового банку. Так от, вони повинні були от буквально сьогодні почати кредитну лінію відкрити 1,1 мільярд доларів на інфраструктурні проекти, а це дорога до Китаю. З Росії до Китаю, там якась вона якось називають, вона йде, вона будується, зупинена. Це от факт на сьогоднішній день 1,1 мільярд закупів. Тому воно здається, цифри, вони якісь, якби там, що, зараз нам є чим займатися, будинки палають, театри, діти, люди гинуть, але це показує, як розгортається.
Це той меседж, який я на останній нашій зустрічі казав, що це іде вже тенденція. Все, вона закривається. Вона буде закриватися. І сигнали, які дав Китай, я думаю, вони дуже для Кремля знакові. Дуже. Тому, я думаю, переговорна позиція зараз буде укріплюватися. Сьогоднішній дзвінок Путіна до Ердогана теж пробагато там викладається. Це він позвонив Ердогану, не Ердогану. Це вже під ногами трохи палає. Бо економічна війна, вона не така вона ефектна, вона не так діє на сприйняття, але вона дуже-дуже важливий фактор зараз у цій нашій майбутній перемозі. Що у росіян відбувається? Ті дні після того, як вони не вляпались в дефолт, дивлюсь, сьогодні в них там трохи рубль зміцнився, вони навіть сьогодні намагаються о 16-й годині протестувати фондову біржу. Там, в Москві, бо вона ж не працювала до цього. Бо все зупинилося. І такі є якісь надії, щось вони роблять. Путін подав Набіуліну знову на Центробанк. Її кандидатура, бо в неї срок закінчився, і він знову її подав. Про що це каже? Те, що вони платять, те, що вони по боргам, те, що вони запускають біржу, те, що йде Набіуліна, все-таки те, що я й казав, все-таки вони не будуть змінювати цю. Не будуть переходити на совкову якусь економіку, то вони не можуть на неї перейти фізично. Бо що таке совкова економіка? Совкова економіка була створена ще в царські часи. Все це було прописано і так далі. Більшовики тільки там її переговували під марксизм-ленінізм і зробили оцей госкапіталістичну цю модель планову. Росіяни не встані до неї. Це дуже важкі. Вони не можуть якісь курятники самі побудувати, а щоб побудувати новий госплан, це нереально. Тому більш-менш якась іде, спокійна ситуація. Що можна, я думаю, якщо ми, наприклад, наші війська і наші солдати перемагають в боях, але як тут можуть українці, наприклад, воювати на цих економічних фронтах? З однієї сторони це важкувато, а з другої є. Те, що я вам розказав, що ми почали цю історію з панікою на ринку. Декілька було заходів тут, і дивіться, зараз у них сахару немає, гречки немає, ціни. Вони тільки втратили на якихось цих там таких слух, вони втратили практично, не знаю, це важко підрахувати, я думаю, мільярдів десь. Це тільки на оцих. А я не кажу про інфляцію, яка починає галопувати. Друге. Ті, хто за кордоном, я сьогодні теж ми почали кампанію, звернулись до людей. Багато наших українців, не бідних українців, зараз знаходяться в Ніцце, Франція, Італія, інших країн. Ви бачите, де будинки російських росіян. Якщо там якийсь будинок, більш-менш щось, все, ідіть в мені, ідіть в поліцію і пишіть заяву. Просто беріть з Гугла адресу і пишіть. Це путінський якийсь там олігарх, це людина, яка фінансує армію. Може, воно і не олігарх, може, воно там, хто б воно не було. Але клопоту в нього буде на майбутній рік, я вам гарантую. Це буде поліція, це будуть перевірки, це податкова. Всі оціно, сидиш в кафе, каву п'єш, подивися, запиши. Це не дуже важливо. Тим паче, я знаю людей, у кого є юристи, вони вже почали просто кампанію. Зараз вони будуть це все робити там, на цих лазурних берегах, бо їм сумно там сидіти, якщо будуть допомагати. Така от ситуація. Те, що я бачу, те, що відбувається на цих економічних фронтах. Дивіться, якщо Москва зараз поки що не збирається перебудовувати економіку в воєнну економіку, це означає, що або вони все-таки сподіваються швидко завершити, або вони сподіваються змусити до компромісів українське керівництво на якихось своїх умовах. Бо інакше продовжувати війну без воєнної економіки майже неможливо, чи не так? Ні. Цю війну, в принципі, це важко, але можливо для росіян.
Бо ми останній раз сказали, що все, що зараз захиталось, це більше відноситься до великих міст, до середнього класу. Вони просто вимивають, вбивають і так далі. Але вони в 30-ті роки це робили більш, скажімо, недемократично, просто стріляли. І так далі. Це країна, яка може, для неї люди і це все було нічого не значить. Але літаки падають, це дуже великі кошти. Їх потрібно робити, щоб ви зрозуміли. Всі оці технології російські, вони на 40-50% залежать від комплектуючих заходів. Вони не можуть зараз літаки зробити. Вони можуть вилити оцей, зробити макет, зробити конструкцію така, але все, що там, це все імпорт. Китайське, чи я завгодно, але не російське. У них ГЛОНАСС практично не працює. Чого вони бігають з нашими телефонами, забирають сімки і так далі. Я вже мовчу про цю систему, криптосистему ERA, яка в них не працює, бо вона працює, виявляється, при 3G і 4G. Коли у нас понизило на 2G, ERA не працює. Вони з нашими сімками бігають, ми їх слухаємо, я дивлюся, як мої знайомі зараз днями розшифровують. Там не треба цього всевидіще ока американського, там все вже написано. Ці солдати все пересказують, де вони стоять, кого прибили, і що там є. Це звичайна там робота розвідниця, це все працює. Тому вони цього зробити не можуть. Вся медицина, наприклад, то, що я вже казав, наприклад, фармацевти. Є якісь там заводи фармацевтичні в Росії, які виробляють ліки. Дуже багато ліків, які називаються якимись російськими назвами. Але всі субстанції, на яких ці ліки, це імпорт. 50% це інклюзія. Що зараз відбувається? Зараз, кстати, я забув про ліки. Зараз нафту з Чорного моря, з Новоросійську, беруть тільки індуси. Якось вони, я так розумію, американці, коли почали вводити санкції і заборони імпорту, вони розподілили між країнами, хто де щось буде брати. І вони індусам, як би так, прикривають очі, виють. Це з дисконтами великими і так далі. Росія переходить на БАТ, вона буде міняти цю нафту на ці ліки. Це вже 90-ті роки, скажімо так, це початок 90-х. Коли країна, яка вважала, що вона четверту якусь економіку будує, вона зараз переходить на БАТ. У них немає інсуліну, вони не можуть забезпечити інсулін, бо якісь там компоненти, вони всі з-за кордону. Вони дуже бояться, вони зараз навколо цих байерів, навколо цих індусів, вони любі кошти готові платити, аби це працювало. Про ГЛОНАСС я сказав. Так обудування вилітає. Практично все вилітає. Якщо, наприклад, навіть там ви щось там будуєте, там якась плитка у Собяні, на якої він там встилає Москву. Але ви зрозумієте, що там обладнання, воно якесь німецьке. Якщо завтра щось там, якийсь шпунтик вилітає, треба привезти. А його не можна буде привезти, поміняти. Це все. Тому рахувати вони вміють. Бачу, економістів вони не зачищають. Що я казав про відбування. Вже я дивлюсь, сигнали йдуть, бо це не Шойгу, який 30 років все ізволять і все, що можна. А економіст він не може. Завтра він скаже сьогодні, а завтра це вже буде курс буде інший і так далі. Він каже це. Тому перейти вони не можуть. Триматись вони якийсь час можуть навіть в такій ситуації. Але вони розуміють, що через рік там вже нічого не збирають. Просто нічого. Ці столі такі вони вже не відбудують. Плюс я дивлюсь, там у них вже проблеми з металом, тому що це ще не підтверджена інформація. І да, ви праві в тому, що вони будуть прискорювати переговорний процес. Він і так прискорюється і йде. Дивіться, фактично те, що ми бачимо по карті бойових дій, вже воно й було зрозуміло, що це північ, це відволікаючий маневр для того, щоб пробити цей коридор. Зараз все, у них всі сили, їм потрібно якимось боком вийти хоча б з якоюсь там, з чимось вийти, якийсь вихід у них повинен бути, вони ж не можуть підписати капітуляцію.
Вони хочуть зайти, от, зробити оці Донецькі республіки, які вони визнали оцих кордонах. Там один бриліант – Маріуполь. І вони хочуть якби привезти заодно і Маріуполь, і там вони ж готують до чого, що там оце логово Азов, оце логово цих нацистів. І от все стоїть на тому, і всі, весь переговорний процес нікуди не звинеться, поки не буде вирішено питання Маріуполя. А я не думаю, що там Азов збирається його там здавати. Тому ситуація патова, ну що вони, максимум, що вони вийдуть в цей коридор і будуть намагати щось там біля Херсону з цією водою витарувати. Ну все, що вони велика армія мала. Ну, це полюби неприємно. Ні, це, я маю в виду, це те, що вони хочуть. Це їх хотілки. От, що буде, ну, звичайно, не буде якоїсь. Тут треба розуміти, що любі перемовини, вони багатоетапні. А перемовини в такій ситуації, вони не то, що багатоетапні, а вони декілька етапів. Ну, у нас там в Офісі Президента етнічних юристів достатньо. Тому я думаю, вони працюють, вони знають, як працюють. Ну, я дивлюсь, як це. Нормальна команда. Міністр оборони – це один з найкращих юристів взагалі. Ну, я вважаю, не світового рівня юристів. Ну, і до цих ситуацій. У нього дуже добра команда. Вони впевнено працюють, але треба розуміти, що спочатку буде припинення вогню. Не підуть нікуди росіяни. Ну, максимум з півночі. Там буде якийсь там. Бо воно там вже їм воно горить з білорусом, там треба кудись їх виводити з цих лісів. Але потім буде перемовини, будуть гарантії, будуть пакетні голосування, нам же ж треба міняти конституцію, якщо це буде нейтральний статус. Росіяни теж повинні будуть щось голосувати. Це буде якесь пакетне голосування одномоментне. Ну там є багато варіантів, вони там і на шведські, ну там різні є стокгольмські прецеденти, ще якісь прецеденти, там ті ж самі віденські прецеденти. Зараз розбираються, але це не буде, от завтра всі вивели війська, ні, це буде дуже важкий процес і неприємний, скажімо буде на деяких моментах здаватися, що йде якась зрада. Хоча це не зрада, це просто... У нас важкий, дуже, як би ми не крутили, це дуже важкий супротив. Лицемірний. Для нього немає ніяких орієнтирів, ніяких... Він не зупиняється ні перед чим. Підлий. Тому зараз, от, скажімо так, все більш-менш йде по нашому сценарію. Подивимося, що буде. Поки що йде по нашому сценарію, поки ми воюємо, але більшість українців бояться переговорів більше, ніж бояться війни. І виграти війну виглядає так, що легше, ніж виграти переговор, досягнути тих угод, які нам потрібні. І єдине, що нас надихає, це те, що все-таки і наша переговорна позиція дуже сильно залежить від наших військових успіхів і від мобілізації нації, а нація змобілізована. Так що дай Бог. Ви праві, 100% тут нічого немає, але тут потрібно розуміти, що війну можуть зупинити всього дві людини. Ну, 2,5, скажімо. Це Путін і Байден. Ну і половина – це всі інші, там, всі, Маркони, все це, всі наші. І вирішуватись будуть, ну, при всій повазі і до наших переговірників, все, але вирішуватись буде воно все не з Мединським. Це буде вирішуватись на іншому рівні. Рівень дуже важкий. Бачите позицію Байдена. Байден позавчора назвав його військовим злочинцем. Що це означає? Це означає, що зустрітися він з ним вже не може. Так, ну, такими словами він коли сказав вбивці, і то вони потім їх намагались дезавуювати якось там. Але це термін юридичний. Військовий злочинець це військовий злочинець. Все. І не може президент країни з ним зустрічатися. Тому хтось буде якимсь посередником. Турція буде надавати гарантії. Ну, самі розумієте, що це не ті гарантії. Сьогодні є Ердоган. Звичайно, Британія буде, чого росіяни дуже не хочуть. Але британці це от,
наше все, як називається, як кажуть, на цей момент. От. Це буде якась конструкція, за нею будуть стояти американці, за нею будуть стояти росіяни, якась буде зустріч надії Зеленського з цим, але все, що від нас залежить, ми робимо. Це ви сказали правильно на полях бою. А що там, і тут будуть, от я не хочу, ви самі правильно сказали, що я би всі бояться, але треба розуміти, що не все в нашій, не на все ми можемо впливати. Ми дуже залежні. У нас немає практично росіяни знищили нашу економіку. Ми живемо зараз тільки на американські і європейські гроші. Це зрозуміло. І після цього нам треба відбудовувати цю економіку. Це мільярд. І від позиції, якщо ми хоч не повинні будемо йти в унісон з нашими партнерами. Ми не можемо тут викрутатися. Якщо ця позиція буде колективна, нам прийдеться її приймати. Навіть якщо вона буде болюча і так далі. Тому подивимося. Добре, я думаю, що навіть в тій ситуації, коли погода, і навіть коли наші західні союзники, якщо раптом, на це ніщо не вказує, але якщо раптом відвернуться від нас, то Бог від нас не відвернеться. Те, що неможливо людям, можливо Богу. І ми, в принципі, вже це діло бачимо. Очікувати, що українці будуть здатні на такий спротив, це після ганебної втрати Криму, після Іловайську, після Дебальцева, після того, як ми 7 років не могли наважитися повернути собі Донецьк і Луганськ. Ну, це були ганебні роки, скажімо так. І Путіну все показувало, що українці не здатні на війну. А виявилося, що зовсім не так, що от всі ті люди, які, всі ті, здавалось би, налякані, ні на що не здатні люди, раптом взяли зброю в руки і здійснюють чудеса на полі бою. І я очевидно бачу тут, скажімо, присутність Бога в цих речах, тому що нічим іншим цього пояснити неможливо. Раціонально це не поясниш. Тут навіть не хочеться коментувати, це зрозуміло. Але от, я хотів сказати, забув, але от нагадали мені ці. Ви знаєте, що з вчорашнього дня по всім райвідділам оцих ФСБ і так далі пішла вказівка всіх українців, які етнічні українці, всіх на учет. І це і добре, тому що якщо за весь цей час етнічні українці в РФ не спромоглися на жодний акт спротиву, то нехай їх там чмирить ФСБ, і, можливо, хай вони через ФСБ нагадає їм, що вони такі українці, а не хто-небудь інший. Ну, мені здається, що той от українець, який був до 24 лютого в Росії, і той українець, який зараз, він нічого для цього не зробив. Він там шмаркався, голосував за Путіна, там чи не знаю, швився оці свої РТ разом з росіянами. Але все рівно він вже інший. Він же не отой тюфяк, який там сидить там. І оце. Це людина, яка перемагає Росію. Я дивлюсь, в Росії, ладно, у мене дуже багато знайомих в Казахстані. Ну, ви знаєте, що зараз неможливо знайти вчителя вільної української мови. Казахи вчать українську мову. У мене половина дискусій – це люди, які взагалі не знали ніколи. Це слава Україні. Вони, щоб поговорити зі мною, вчать українські слова. Це дуже важливо. І ми самі змінюємося. Наша армія, от, то, що ми показали, це далеко, далеко все. Не знаю точно, далеко йдучі, як воно. Далекосяжні, да, якісь, це на майбутнє дуже визначно. Тому, звичайно, ми боїмося цих перемог. Звичайно, ми боїмося, бо щоб вони не скажімо так, не притупили оцю от відчуття цієї гордості за те, що відбувається. Ну, але тут треба розуміти, що чудес ще не, ну, чудеса ми зробили, але світ-то залишився старим. І ми, в принципі, і до цього ми ж
Да, ми воюємо. Да, ми зараз на ринку зброї найходовіший товар українці. Це 100%. Це не якісь там булки, хірів, там і все. Це українці. Це найкраще, повірте мені, що вона буде з цих наших військових паспорти позабирати. Бо вони всі там порозбирають. Бо скрізь я там, ну, це вже по телефону, не по цьому, там дуже зараз серйозний спрос на все це. Але треба розуміти, що до цього ж ми нічого не робили, щоб цю армію зробити справжню армію. Це взагалі якесь чудо, що от, ну не буду зараз казати там, хто що робив, але ми будували дороги для танків російських замість того, щоб робити цю армію. Дай Бог, що ми такі. От, слава Богу, ви праві, що з Україною Бог і це далі. Немає нічого. Ну що, на цій оптимістичній ноті закінчимо. Не забудьте підписатися на цей канал і пам'ятайте, що з нами Бог і британці. Амінь. Перемогу.